В наших українських лісах водиться дуже багато казкових вурдалаків, казкових мавок і взагалі багато різних казкових персонажів. Але реально казково живуть ті, хто вирубує ці ліси. Сюжет на основі твору Лесі Українки. До вашої уваги. Як кажуть на Закарпатті, щоб ліс стояв і гроші були. Та останнім часом, завдяки магічній бензопилі в Карпатах, добре ростуть лише котеджі та бані. Та ліс дочекався свого рятівника. Мавко, цей раз він точно не проспить. Падали зліва, падали справа ясни. Гроші на карту мою і мою падали. Дуб чи клен? Може сосну? Ну, сосну рубає. А, куме, не лякайте. Да, давайте сосну. Хлопці, а чого сразу сосну? Ідіть рубайте борщевик звичайний попід трасою. Там його багато. І для кожи корисний. О, говоряще дерево! Говоряще дерево – це дружина Медведчука. А я чарівне дерево – сусна. Сусна. Ти подивися, яке квітливе. На розумний дім продамо. О! Чекайте, хлопці! Не треба! Зупиніться! Во ім'я Гретти, її мами Тунберг і святого Грінпіса! Остановітесь! Не хочете по-хорошому? Буде по-поганому! Мавко! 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 Що ти ореш, що аж бульби з дупла летять? Ти лазиш? Я тільки що мукачівським воєнкомом питався об'яснити, що мені 300 год, що я сказочний персонаж, що в мене дії немає. У мене до сих пор Nokia 90210. Беверлі Хіллз. Телефон. Район. А, серіал? Да, 90210. Там, де оця дівчинка симпатична, красива, беленька, її всі хотіли. Это Стив. А ота страшна, що в неї ніс, як глива. А це Донна. Ми вам не мішаємо. А що ви хотіли, дровоєби? Ми взагалі-то дроворуби. Ну ти ж мене поняв. А ти хто взагалі? Я! Я! Я Мавко. Я бережу цей ліс. І оце дерево в частності. Для чого? Просто люблю рослини. Не всі, одну конкретно таку зелену, ха-ха, веселу. Ще з універа просто люблю. Тому, хлопці, знаєте, що я вам скажу? Вам на воротник. Беріть ноги в руки і на отсюда. Чуєш? А що це він робить? А він замість матюків розкидає чарівний мох. Слухай, я думаю, що так в лісі мохом стелено. Ну да. Чуєш? А якщо ми скажемо тобі, що ми прийшли зрубати це дерево для благородної мети на папір? Який папір? Що ти мелиш? Щоб потім на чеках печатати, давайте збережемо ліс. Щас скільки уночки, пожалуй, все в електронному форматі. Купи комп'ютер, купи планшет, телефон, печатай скільки хочеш. Я так бачу, прийшли рубати одне дерево, а будемо рубати двох. Ой, я відчуваю, заміс починається. Паранавей, паранавей, парана. Паранавей, паранавей, парана. Що ти там, ти дерево, тобі не... Да. Ти не зя. Де мій пістолет? Може в дуплі? А де дупло? Мавко. Та що ти? Мавко. Та подожди. Та п'ять угомоніся. А в мене ж нема пістолета.
Мені ж пою комісія не дала, ми ж психолога не пройшли. Ти зі мною в місті їздили, на мотоциклі заїжджав. Ну я ж коляски був з антени з польської. Ти казав, що зараз вас буде 22 канали показувати. І радіо. Та що ми їх слухаємо? Давай валити це дерево. Давай. Я вам не дам його звалити, пацани. Не дасть. Ми з ним дуже давно. Дуже давно. І я його захищатиму. Захищай мене. Every night in my dreams I feel you. I hear you. Поспівали? Відходь, буду валити. Так, дивись. От уяви собі таку ситуацію. Просто моделіруємо, да? От я взяв отаку пилу, прийшов до тебе додому валити твою дружину, щоб аж тирса летіла. Я зараз образно. Слухай, слава Богу, що в мене нема дружини. Ну, допустим, взяв пилу, прийшов валити кінта. Це теж образно. Іди сюди. Ну я ж бачу. Ти ж зелений, маєш відношення до лісу. Ти ж по-любому людина Тіщенка. Кого? Тіщенка. Можна їм секрет розкажу? Їм можна довіряти? Ні. Розказуй. Ти знаєш, що Коля Тіщенка сказочний. Це ж не секрет. Коля про це не знає. Іди сюди. Дивися, зараз ти володар лісу, а будеш володар лісів. Володар гір, річок, людей. Що ти мені пропонуєш? Посаду голови Закарпатської ОВА. Ні! Собі! Малко, не ведись! Повір, такі посади на дорозі не валяються. Ну, хіба на День Ужгорода. Я згоден. Опа! Пацани, мене не можна пиляти! Я ж всередині гнилий! Сус, це понятно, давай по тексту. Малко, згадай, ти ж мене пам'ятаєш ще отаким кущем. Ти ж мене сажав. Щас. Нормально. Де був твій перший секс? Отут. Ти. Мавка, їжак, мухи, капібара, всі кричать, всім страшно, а я вас прикриваю. А де ти сушиш речі? Отут. Штани. Отут. Сорочку. Отут. Труси. Я не ношу трусів. Я знаю. Не можна мене пиляти. Подумай. Навіщо мені думати? Я голова Закарпатської ОДА. Ей. Шеф, та що ти з ним панькаєш? Давай. Стой. Стой, пацани. Я його дуже добре знаю. Дайте я знаю, де у нього слабкі місця. Попід сучком. Постій! Малю! Сховай пилу! Ліс не чіпай! Божу заповідь згадай! Я не Ісус, а ти Іуда! Мій світ! Твій світ! Ти згадай про заповіт! Не чіпай ліси Карпат, то є золото малят. Та не буду, та нехай, тільки більше не співай. Що, оправдали все, бо я думав, так і буде. Чого не співати? Тому що це повний. Та ти побачиш, я ще поїду на Виробачення, поняв? Що я хуже, ніж Огнєн Вукоєвич. Злата Огнєвич. Ну ти ж мене поняв. Так що по дереву? Пацани, ой, не дам я вам його зрубати. От не дам і все. Поэтому ідіть на, пожалуйста. Бігу! Малко, ну молодець. Що молодець? Що молодець? Об'язни мені. Отмазав мене. Мені за 300 год нормальну схему предлагали, хоч хто-то. Та яка нормальна схема? Нормальна схема, я б зараз би хоч би в люди хоч трошки вийшов. Ти розумієш, що ворони, які живуть по 300 год мого году, виздихли вже.
Та ти поняв? Їх немає! Ти сів би на другий день, ти б начав людей за бабки за кордон відправляти! Я їх і зараз відправляю, вони мені такі не нужні тут, поняв? А зараз ти безплатно! Оставайся отут сам, поняв? Зараз зайчата, більчата і їжата змію в чисте отут передівати будуть. Змію в чисте. Чуєш, пошли, скільки можна рачки стоять? Я думаю. Що ти думаєш? Надо ж якусь умну мислі сказати в кінці. Ну скажи. Ну там, бережіть ліс! С**ки! Сюди додавай, бережіть ліс, с**ки, тому що не доходить. А, понял, с**ки. Наш формат! Ну, це той випадок, коли зірка виявилася подвійною і розполовинити її було неможливо. Бампер, СУС та наш формат, ваші оплески. Оплески. Наш формат в лізі сміху відіграв 5 сезонів. Їхніми тренерами були Юрій Ткач, Наталія Могилевська, Олеся Жураківська, Стас Поклан. Ну, і де зараз вони? А є вічні. Або, як кажуть їхні дружини, лохи. Вічні лохи. У лігі сміху старіше нас. Лиш Кошови і в журі Тарас. Нам за кулісами викають, а люди в залі гікають. Ну, дві кави в нашому віці – це перебор. Я тобі скажу – добрий вечір! Цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон. Товариство, як ви зрозуміли, ми поки зі всіма тренерами не переграємо, ми не успокоїмося. Друзі, дуже круто, що Лія Сміха дослухається до своїх коментарів. Просили поміняти журі, поміняли. Поміняли, да, Кухарчка і Баклана, а просили Супунару і негайно. Да. Ситуація, да? Hello, mister. Thank you for your support in Ukraine. Thank you. Thank you, Rackets. Thank you, thanks. Thank you, thank you. Ти з ним англійською говориш? Ну, так ж англієць. Річі Сунок. Це Іван Люленов. Ти що? Це Річі Сунок. Дивися. Оце Ріші Сунок. Це Іван Люленов. Чи навпаки? Коротше, ти сюди. Не може Ріші Сунок за кулісами пити молдавський коньяк з півторачки, поняв? Там, як мінімум, повинно бути стекло, поняв? Ліга сміху молодці, купують дрони, машини. А за що змагаються команди? Щоб це просто передати? Ми волонтери чи ми нова пошта? Ми під час підготовки організували збір на дві машини, закрили цей збір і розіграли 2 місця в команді реально за донати. Один за максимальний, один за рандомний. Зустрічайте! Діме максимальний донат 45 тисяч гривень. У Василя рандомний 400 гривень. Відгадайте, хто з них айтішник? А ніхто. Діма? Юрист. В кого? У айтішників. Такий собі донатний посередник. Кожен донат важливий. Вася, так,
Так, але в Дімі слів буде трошки більше. Ти хто? Я? Людина-качеля. Я розкачую суспільну думку. Звати мене «А шо, як шо?» Це як? «А шо, як шо?» Америка нас зливає. Та ну! А? Змінилось-то настрій? Змінився? «А шо, як шо?» Кошовий, якого ми всі бачимо, це він вже похудав. Шо, як шо? Кирил Ганін сів не замість баклана, а на баклана. А шо, як шо? Педану понакладати тягла і попросити, щоб він його передав Лієву. Ну це від 3 до 5. Юрист в команді. Серйозно? Отак вже в Лігі сміху? Це обов'язкова умова для кожної команди? Ні, так вийшло, от юрист. Чуєш, юрист? А скажи, будь ласка, а що, якщо мер одного міста, не будемо називати якого, посилає матюками своїх мешканців? Скажи, будь ласка, чи можна якось прижучити того Філатова? Ти поняв, так? Ага. А що, якщо ми зараз почнемо показувати номера? Це законно? Да. А що, якщо я оголошу? А давай. Давай. Уявіть, 14 лютого, пізно ввечері. А чого свічки запалили? Вирубали світло? Ого, нічого собі ти наготовила. Класно. Ти хоч би сказала, я б на роботі не їв. Привіт. Що таке? Чого така сумна? Ніби пса знову коротко постригли. Взагалі-то День Святого Валентина. Так коли він був? Сьогодні. Ки це моє? Всі свята перенесли. Реально. Різдво 25-го, Водохреща 6-го. Чи ти думаєш, Святого Миколая перенесла, а Святого Валентина ні. Він що, не такий святий, що? Зайка, ну ти теж, чи ти думаєш, я просто так 2 тижні назад, 1 лютого, прикрасив пелюстками хату, кульки літають, я суші замовив. 1 лютого я була в відрядженні. А ти була в відрядженні. А я сам, як дебіл, жар ці суші. Я навіть васабі не додавав, бо мені від сліз було гірко. Вся країна святкує, а я сам. Та ніхто не святкував. О, я вже для тебе ніхто. Та жодна бара не святкувала. А я ні на кого не дивлюся, я тільки тебе перед собою бачу, понімаєш? Та сьогодні всі в інтернет викладають фотки з червоними серцями. Це комуняки. Вони за старе тримаються, пора в голові міняти, трохи із себе починати. Скажи чесно, ти викручуєшся? Я викручуюся. На, дивися, я не хотів показувати, чек. Це чек з Сільпо? Так. Да. За 13 лютого? Читай. Так, пельмені. Ну? Майонез. Цукор. Передбачення читай. Будьте обережні на дорозі. Так? Да? Та я викручуюся.
Але це не важливо, бо виходь за мене. Та ми 7 років як одружені. Не добивай мене, Маріна, мені так торба, Маріна. Пацани, хлопці, подобається грати Лігу сміху? Да? Кайфуєте? Супер. Будете продовжувати донатити? Звісно. У вас дуже класно виходить, молодці, давай, актерочки, актерочки, оп! І, друзі, ми всі цього чекаємо. Перший зліт українського пілота на F-16, злітна смуга, хін, ми вам скажемо, де. Все буде хорошо. Зараз подивимось. Внимание, внимание. По всей территории России объявлена воздушная тревога. Зафиксирован взлет F-16. Проследуйте в укрытие. Давай, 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 бегом, бегом. Кто не спрятался, я не виноватый. Всі спустилися! А тепер... Отбой воздушної тривоги. Підіймаємось з укриттів. Тільки далеко не відходимо. Тому що все одно прийдеться спуститися в укриття. А тепер підіймаємось з укриттів. Спускаємось в укриття. Поки ракети не підвезли, я вас так до смерті заганяю. Спускаємо! Спустилися! Крізь сон, вона мені сміється. Ір, чуєш? Що, кажи? А ти можеш якось домовитись з Супонару, щоб я з нею після концерту сфоткався? Я готовий задонатити. 1000 гривень задонатиш? Та не питання. Все? Чуєш, а з цим добрий день? Стіпанянко? Ага. 300 гривень. А ти думаєш, в нього є такі гроші? Та знайде. Получається, 2 фотки 700 гривень, так? Да? Так. Дякую. Та добре, добре. Мені довірили оголосити номер. Я розумію, що це не смішно, але нічого з цим зробити не можу. Отже, коли донатиш, можна до суми додавати маленький коментар. Представте, де волонтера підкатують через донат у Монобанку. Ну що ж, ми збираємо кошти на армію в прямому ефірі. Я прошу, донатьте, це дуже важливо. Ми подивимося, хто нам донатить на банку. Дякую за 10 гривень і тобі привіт. Дуже приємно. О, прикольно. Дякую. І мені приємно. Дякую за донат. Дякую, дякую.
Дякую. Так. Маємо проблеми якісь зі зв'язком. Не провантажуються суми на монобанці. Ну, в нас дуже погано все з інтернетом, друзі. Я не знаю, чи сьогодні вам щось скажу. Дякуємо всім, хто донатив. Максиму, дуже дякую вам. Ми закрили банку, йдемо ще закриємо двері і лягаємо спати. Що ми хотіли сказати, товариство? Знаєте, всі ми сьогодні об'єднані заради одного. Вовчик. Гулять так гулять, будемо співати. Хто? Ми. Так. Де? Тут. Так. Хлопці, дивіться, в Лізі сміху є така штука, як обмежений час, і він закінчився, і ми вже все, вже будемо дякувати людям. Ні-ні, Вовчик, ти не поняв, ми будемо співати. Дивися, от ми не все можемо порішати тут, зрозумів? Ми, типу, якби взагалі не главні тут, поняв? Вовчик, я на днях бачив статутні документи Ліги сміху. Там є нюанси. Дай 2 дні, і ти тут старший. Нехай співають. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Підтримайте, вони не пролишують збори. Серце моє, ти раниш, люблю тебе. І ти це знаєш, люблю тебе. Ну, душевно. Ти біль мене. Щось болить їх. Думи я словами відганяю, це біль мене. Болить, так, хлопці, болить? Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, це біль мене. Це їх хтось довів, і вони розповідають. Люблю тебе! Ого, модуляція! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе! Ваня, витри сльозу, Ваня, витри! Серце моє, ти раниш, люблю тебе, і ти все знаєш, люблю тебе. Молодці! А тепер всі разом! Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе! Серце моє, ти раниш, люблю тебе! І ти все знаєш, люблю тебе! Все! Друзі, ми не хотіли на початку виступу відкривати, всі карти, але людина, яка виграла за рандомний донат 400 гривень, це боєць 40-го окремого стрілецького батальйону Куп'янський напрямок, батальйон «Кодак». Просто рандомний донат, на секундочку. Фортуна. Реально позивний «Фортуна». Ваші оплески. Можеш?
Ще хотів подякувати своєму командиру батальйону, бойовому офіцеру, підполковнику Олександру Сушко за надану можливість зараз бути тут на сцені. Дякую. От така, дякую. Товариство, наша історія. Все збулася мрія хлопців. Ти знаєш, що ти мусиш ще приїжджати і виступати там? Ну для цього ти знаєш, що маєш бути живий і здоровий. Ти обіцяєш? Обіцяю. І колись наша мрія усіх збудеться. Головне – підтримувати військо, вірити. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Музика connecting people. Музика connecting people. Це круто. Дякуємо, дякуємо. Це було неймовірно. Дякуємо. Крутяк. Наш формат у лізі сміху, позитивна новина. Я беру свій телефон, набираю баклана. Гориться на під ногами, ми піднімемо настрій вам. Виступаємо всі разом, зараз танцює польку сам. Пішла. Просто я офігенно роблю свою роботу. Темні хмари закрили небо над лігою сміху. А чого? Не бачу жодної зірки. А Ласточкін? Точно. Настя, ти моя зірочка, ти моя красуня, ти моя вокалістка, ти моя співачка. Це ж вона співає, я поплакала і знав, я крутю. Ні, то казка, а це Настя. А на руці ручка золота. Ні, то Кам'янське, це Оруджева. Оруджо! Там, де їх три! Да. Атос, Партос і Оруджо! Володимирич, от я впевнений, вам би було неприємно, якби теж казали, що наш формат грає не з Бокланом, а з дідом Петром з-під Полтави, Володимирич. Вам приємно зараз? Ти кого дідом назвав? Гниль ти молода. Ти знаєш, скільки в середньому триває мій секс? Годину. Це з дорогою? Ти що, слідкував за мною? Ні. Але через 2 години у вас електрофорез. Поїхали! Тобто! Я попереду. По льготному. Еш
пішли! Ку-ку, Малин Владимирович, наглажений двіж огняний, ку-ку, Малин! Випадок в магазині канцтоварів. У мене все хорошо. Добрий день. Добрий день. Є проблема. Яка проблема? Я вас позавчора в одній полці купляв суперклей. Є проблема. Що, поганий? Клей хороший. Проблема трохи другому. Там кришечка дуже туго закручена, я її... зубами скручував, і, коротше, є проблема. Я не зрозумів, що від мене хочете? Я їсти хочу. А зараз дуже багато весіль, де наречений військовий. І так обітниці молодят. Дорогі молодята, у ваших обітницях прозвучать найголовніші слова. Прошу, наречена. Я обіцяю кохати тебе вічно. Я обіцяю турбуватися про тебе кожен день. Обіцяю писати разом казку, де головні герої – це ми. Що скаже наречений? Плюс. Біля воріт до раю. Бажаємо здоров'я, апостол Петро. Привіт. Із ТЦК? Так, так. Вам сюди не можна. Апостол Петро Іванович, 93-го року народження до нашої ери. Небесний простір хмара 5. Вам потрібно пройти з нами для уточнення облікових даних. Побійтесь Бога. Я ж апостол. Військова кафедра була? Була. Хлопці, я ж в раю. Незвичайно в такому раю, як у будиночку одеського воніком, але ж ми стараємося. Чесно кажучи, я боюсь. Боїтесь воювати? Ні, воювати не боюсь. Просто боюся йти в ваше ТЦК, бо я по інтернету відосики бачив, ви там таке чудите в ЦТК. Давайте домовлятися. Ви мені зараз острочечку робите, а я вам потім. І вам потім, а? Ніяких домовленостей. Тепер все чесно. Серйозно? Так. Ну, хорошо. Тільки мені треба ключі передати цьому. Павлу, апостолу. О, тут ще Павло є? Є. Сюрприз, сюрприз. Але в його група. Ні-ні, я піду. Москаля бити то святе. Таня, де мої берці? Пішли, пішли. Мені щоночі сниться. А зараз діє соціальна акція «Здай барегу, отримай винагороду». І так, в пункті прийому барег. Ставте на вагу. 68 кілограм. Таке ви худе, нещасне. Але яке воно на тій траві має бути, правильно? Та я, якщо чесно, такий собі барега. Так, на половинку. А, так би мовити, на півшешечки, правильно? Йдіть в тюрму, тримайте за нього 10 тисяч доларів. Наступний! А в мене ще один є. Ще один? Так не любите барег? Так люблю гроші. О, Боже, ставте на вагу. Ну це я розумію, барега.
то є матка Береги. То Берега Берегович. Де піймали цього кита? В клубі на живця. А точніше? На Потапа. Це, братан, через тебе люди дивляться Льошині тіктоки і холодні. Ти б йому щось веселіше давав, бо, виходить, вживає він, а сумує народ. Давай, в тюрму, бігом. Тримай за нього 10 тисяч доларів і 5 тисяч від Насті. Зятьок, а куди це ти мене ведеш? Мамо, ну ви ж казали, щоб я нормально заробляв. А що це у нас за пакет? Мамо, то розсада. Мужчина, скільки раз повторювати, не водіть сюди родичів своєї жінки, будь ласка, не водіть. Ладно, матусечку, піздіть, будь ласка, будете блокпост фотографірувати. Кого привели? Берегу. Де він? Я Берега. Я почув, скільки ви грошей даєте, сам себе привів. Похвально. Тримайте 10 тисяч доларів, йдіть в камеру. Чуєте? За п'ятерку відпустите? Ти що зараз мені при виконанні пропонуєш хабар? Я згоден. А ви не боїтеся? А чого боятися? Ти що не знаєш, що з хабарниками в державних структурах роблять? Максимум, що переводять це на іншу посаду. І не всігда хужу. Домовились. Ні, насправді, хабарі – це зло, знаєте. І хабарника потрібно бороти, як і ворога нашого основного. Ми повинні його подолати, розумієте? Чуєш? О. Ти з ким говориш? Слухай, братан, злазь, я теж, мабуть, здаюся. Так ми країну не побудуємо. А всі ми знаємо, що Кирило Олексійович Буданов вступив до академії. Друга освіта потрібна Буданову, щоб боротися з образованням. З образованням, яке утворилося в нас на кордонах. Іспит Буданова. Заходьте. Заходьте. Добрий день. Добрий день. Кирило Олексійович, нам дуже приємно, що ви обрали саме наш... Кирило Олексійович, нам дуже приємно, що ви обрали саме наш вуз. Для нас це велика честь. І відповідальність. І відповідальність дуже велика. Дозвольте запитати. Це ви? Це ви. А чи борода? Так треба. Ви готові? А ви? Я так. Я знаю. Беріть. Не беру. Тягніть. Потягну. Знаю, що там. Що там? Розпад Російської імперії. Розпад Російської імперії? Відповідайте. Ви відповідайте. Вас який період цікавить? 1917 чи 2024? Як в білеті? 917. Не цікаво. А 2024? Не спішіть. Ви мені щось розкажете? Щось розкажу. Чи не розкажете? Чи не розкажу. В 1812 році москвичі спалили Москву. Всю стащанту просто побило, постеля замість Москви, постеля. Я вас це не запитував. Просто я люблю про це розповідати. Так, слухаю. Я завжди для вас вільний. Так, виконаємо. Дружина телефонує. Маскарпоне? Маскарпоне. А що ти таке будеш пекти? Тортик в вигляді Кримського мосту.
Це буде бомбезно просто. Я трішечки затримаюся. Тортик згорить? Ну, так навіть смачніше буде. Я теж. Я сильніше. Сильніше. Ще питання є? Так, ви готувалися до іспиту. Чи готувався я? Кирило Олексійович Буданов, генерал-лейтенант, начальник головного управління розвідки. Звісно, ні! У мене роботи піздець. Кирило Олексійович, ви поступили. Я знаю. А що таке маскарпоне? Це що воно таке? Друзі, дуже приємно, що сьогодні сміх, не просто сміх, а сміх, який допомагає напряму нашому війську. З нами усі роки. Ми думаємо, це варто сказати, з нами усі роки був Роман Іваненко. Герой. Він з нами поруч був, є і буде. Ромка, друг, ми пишем тобі лист, хоча гадаємо, що ти так все бачиш. Вовка взяв собі iPhone 15, дивись, але прийшлось під камінцем продати дачу. Пашка не п'є, зав'язав з понеділка. В Ігоря була днюха, і мене він розв'язав. Артема на грувки не пускала жінка. Ще так далеко з дому я сміття не викидав. У нас все як завжди, розмови до ранку. Пишемо жарти, розганяємо разом. А ти ніби вийшов за пивом, братанчик. І скоро повернешся і присядеш за столом. Ми повернулися у лігу сміху, щоб нагадати, життя триває. Ми знову в гуморі шукаємо втіху, і з нами поруч нікого немає. Давай згадаємо мініатюри, якими розривали ми цю сцену. І ти ще раз зіграєш ромчик з нами, і посміхнешся знову всім з екрану. Ми дякуємо його дружині, вона сьогодні в залі. Ми дякуємо батькам, ми дякуємо усім вам. Для нас це було саме головне, що ми хотіли сказати. Бережімо наших воїнів, пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя. Дякуємо вам усім. Наш формат Стас Бакла.